Уряд Норвегії дозволив прямі продажі зброї та оборонної продукції своєї оборонної промисловості Україні. В цій от новості прекрасно абсолютно все. Про це йдеться в прес-релізі Міністерства закордонних справ Норвегії. Як повідомив глава МЗС Норвегії Еспен Барт Ейде, у надзвичайній безпековій ситуації, яка склалась внаслідок агресивної війни Росії, вкрай важливо, щоб ми продовжили підтримувати Україну. Підтримка України важлива для безпеки Норвегії та Європи. Ми повинні розуміти, що незаконна агресивна війна триватиме. Тому уряд вирішив дозволити прямі продажі зброї та пов'язаної з обороною продукції від норвезької оборонної промисловості. Тепер норвезькі збройові компанії можуть звертатись до Міністерства закордонних справ цієї країни за ліцензією на експорт для прямого продажу зброї та оборонної продукції Збройним силам України. Про підтримку такої країни, як Норвегія. Важливі заяви пролунали, зокрема, від пані амбасадорки Норвегії в Києві. Вона сказала про те, що протягом 5 років в Україні нададуть військову, гуманітарну і цивільну допомогу на суму майже 7 мільярдів євро. Також стало відомо від Генерального штабу Збройних сил. Там повідомили про те, що українських бійців, 3,5 тисячі вже українських військових, пройшли підготовку під керівництвом інструкторів Збройних сил Норвегії. Про цю країну далі поговоримо. Членкиня української громади в Норвегії волонтерка Алла Газіна з нами на зв'язку. Пані Алло, вітаю вас. Вітання. Слава Україні. Слава ЗСУ. Слава героїчному українському народу. Доземний уклін і повага всім, хто б'ється на фронті, хто в тилу 24/7 готує їжу нашим воїнам світла, плете камуфляжні сітки, шиє, в'яже, збирає допомогу, турнікети, дрони, медицину і все інше, що таке необхідне для життєзабезпечення фронту. Я щиро вдячна за запрошення розповісти, яку допомогу Норвегія надає Україні в такий вирішальний період української історії. Норвегія є активним партнером України в її зусиллях протистояти агресії. Норвезький уряд рішуче підтримує територіальну цілісність та суверенітет України, надає фінансову, гуманітарну допомогу, а також підтримує в сфері безпеки та оборони. Така підтримка є важливим сигналом солідарності з Україною в часи випробувань. Після США та Великої Британії Норвегія є третім за величиною вкладником мультидонорського фонду Світового банку для України. На період з 2023 по 2027 рік у норвезькому парламенті є політична домовленість щодо 5-річного пакету підтримки для України у розмірі 75 мільярдів норвезьких крон. Програма Нансена, так називається ця програма. Це означає, що річні виплати близько 15 мільярдів крон протягом 5 років, починаючи з 2023 року. Тобто у 2022 році надано 10,7 мільярдів норвезьких крон, у 2023 – 15 мільярдів норвезьких крон із програми Нансена розподіляються таким чином – 7,5 мільярдів на цивільну і гуманітарну підтримку, 7,5 мільярдів норвезьких крон на військову підтримку і далі щорічні виплати близько 15 мільярдів крон. Крім того, Норвегія передала броньовану зброю, засоби захисту, засоби ППО, артилерійські снаряди. Норвегія також буде співпрацювати з Великобританією щодо надання далекобійної реактивної артилерії і зобов'язалася зробити внесок у фонд, який координує закупівлю військового обладнання. Також надається допомога по інших напрямках. Українські аграрії отримали насінневе зерно для малих фермерських господарств. Проводиться допомога в проведенні розмінування в Україні. Запланована і проводиться спеціальна підготовка для українських військових в Норвегії. Відправлені танки, агрегати, надаються системи ППО. Норвегія збільшує підтримку ядерної безпеки в Україні на 250 мільйонів норвезьких крон у 2023 році. Проводиться підготовка та навчання українського персоналу на винищувальній авіації. Охоронне обладнання від поліції Норвегії може бути відправлено в цьому році. Норвезький поштовий оператор Postten за один рік надіслав безкоштовно 1 200 000 кілограм гуманітарних вантажів в Україну. Норвегія також активно надає допомогу для медичної евакуації пацієнтів з України до лікарень Європи. Українські військові проходять оперування, реабілітацію та протезування в госпіталях Норвегії. Норвегія проводить велику роботу по розселенню і інтеграції українських біженців. У першому півріччі 2023 року в норвезьких муніципалітетах розселено понад 14 тисяч біженців.
Загалом, з початку загарбницької війни Росії в Україні і в Норвегії розселено понад 40 тисяч українських біженців. Наразі норвезькі муніципалітети вирішили розмістити 31 тисячу українських біженців цього року. Норвежці активно виявляють свою підтримку українському народу у різний спосіб. Прості люди, школярі, організації, бізнесмени ведуть постійний збір гуманітарної допомоги Україні. Громадські організації та активісти підтримують акції протесту проти агресії Росії та вимагають справедливості для України. Також вони активно підтримують українські культурні події та фестивалі, які сприяють зміцненню культурних зв'язків між країнами. Велику роботу проводить українська громада в Норвегії. Кожного Пані Алла, дня давайте в Осло, тоді окремо на площі... про це поговоримо, власне. Тут ми почули від вас дуже-дуже цікаві факти, насправді. Це дуже добре, що ми оцінили цей об'єм допомоги, тому що мені здається, що Норвегія в цьому плані з нашого боку доволі недооцінена. Я хотів би поговорити ще навіть певне таке уточнення вас. Я так розумію, що Норвегія, вона готова й далі приймати українських біженців, тому що ми бачимо, що загалом по європейських країнах ці програми скорочуються. Ну так є насправді. В багатьох країнах фактично вони й перестали працювати. Норвегія є виключенням? Норвегія продовжує приймати і має спеціальні програми інтеграції українських біженців. Так, Норвегія дуже опікується цим питанням, і українські біженці відчувають це. В принципі, коли наприкінці цього року кількість біженців досягне такої відмітки, що українська громада в Норвегії, українська спільнота, буде другою з спільнот після польської спільноти, діаспори. Другою національною меншиною після Польщі, мається на увазі, по об'єму. Ого, це великий показник для... Так ж ніколи не було в Скандинавії, правильно? Так. Якщо говорити про українську діаспору, як ви зараз працюєте? Чи є самоорганізація? Чи вибудувалися вже всі ці структури регіональні? Як це виглядає? Як допомагаєте Україні? В Норвегії існує українська громада, яка працює на всю Норвегію, і є регіональні громади. Українська громада кожного дня в Осло на площі біля парламенту проводить демонстрації протесту проти війни. Тобто це щоденна робота української громади. Ці демонстрації відвідують відомі політики, громадські діячі, артисти, українські біженці. Кожен має можливість сказати слова підтримки українському народу. Іде постійний збір і відправка гуманітарної допомоги українцями і норвежцями, гуманітарними організаціями. Проводяться культурні заходи, благодійні ярмарки для збору коштів на гуманітарні проєкти по допомозі України. Ведеться робота щодо визнання Голодомору 32-33 років геноцидом українського народу. Проводиться робота щодо співпраці між українськими і норвезькими містами. Створюються українські музичні колективи, організовуються виступи українських гуртів. Наприклад, були дуже успішні проведені концерти «Океан Ельзи» та «Бумбокс». Благодійні ярмарки також дуже популярні. Створений проєкт допомоги тваринам в Україні. Працює проєкт психологічної підтримки дітей і дорослих. Започатковано проєкт «Норвегія очима підлітків», тобто це ті підлітки, які народжені в Норвегії, давно прибулі і українські переселенці. Якщо говорити про консолідацію суспільства і допомогу з боку держави, то скажіть, будь ласка, воно це розуміння одразу було, що Україні треба допомагати, одразу після 24 лютого? Чи розуміють норвежці, що відбулося в Україні? Хто така Росія? Тому що вони ж, Норвегія сама має такий невеликий відтинок кордону з самою Російською Федерацією. Норвезьке суспільство відразу відреагувало. Я знаю по собі, тому що я практично після тиждень після початку війни я пішла працювати в Карітас, і я відчула на собі, яким чином різні організації почали роботу над допомогою Україні і українським біженцям. Також гуманітарна допомога почала збиратись практично з перших днів. Тобто я відчуваю консолідацію, я відчуваю на собі, яким чином мені
тому що я активний волонтер. До мене приходять норвежці, контактують норвезькі організації, і вони хочуть і надалі надавати допомогу, різну допомогу. Це від речей, це їжа, це медична допомога і все інше, що потрібно. Також є донори, спонсори, які хочуть дотувати маленькі або більші суми на різні проєкти. Це волонтерські проєкти, це гуманітарні проєкти для України. Тобто я навкруг мене багато друзів, багато знайомих, які весь час зайняті цим, і вони не втомлюються, вони дуже мотивовані, і вони хочуть допомагати до того моменту, коли прийде наша перемога. Чи є розуміння в Норвегії, хто така Росія? Так. Так, зараз вже йде переоцінка цінностей. Зараз вже також історія переоцінюється з іншого, абсолютно під іншою призмою. І Голодомор також є. Розуміння, що Голодомор – це і війна, це логіка, це логічна, логічні події, які відбуваються історично весь час з Україною і Росією. Тобто розуміють, що Україна весь час, всю історію потерпає від агресивної політики Росії. Є дуже велике розуміння, але ми також проводимо роботу і також кожного дня на демонстраціях в Осло іде роз'яснювальна робота. Є так, весь час ми працюємо в цьому напрямку. Я ще запитую, тому що особливо північні регіони, туди Фінмарк і всі інші, вони ж мають кордон з Росією. Ці малі прикордонні рухи, велика кількість росіян, які завжди заїздили на ці території. Тобто там була певна атмосфера такої доволі дружніх відносин з самою Росією. От я хочу зрозуміти, власне, як війна теж на це все попливала на офіційному рівні, зокрема. Я вам можу сказати, що я знаю акції на підтримку, такі ж демонстрації проводяться і в Фінмарку, і в тих регіонах Норвегії, де так, які є прикордонними з Росією, і які це не так дружня, як більш легкий візовий режим з Росією. На офіційному рівні всі все розуміють. І всі розуміють, що це гібридна війна, і що вона ведеться на багатьох рівнях, що це не тільки наземна і повітряна війна. Війна також іде і в інтернеті, і існують кібервійська. Тобто всі все розуміють, яка загроза йде від Росії. І це не тільки для України, це для всього світу, для Норвегії також. Особливо тому, що Норвегія має так маленький кордон з Росією. Я вам дуже дякую за відповідь на запитання, за те, що донесли до нас таку важливу інформацію. Алла Газіна, членкиня української громади в Норвегії, волонтерка, з нами була на зв'язку. Ми довідалися про той об'єм допомоги, який отримуємо від цієї скандинавської країни. Як виявилося, він доволі великий. І маємо певне недооцінювання цієї допомоги. Зокрема, навіть те, що недооцінюємо. Мені здається, що на офіційному рівні ми дуже вдячні. Серед просто мало про це говориться, мало про це розказується.